За останній тиждень захворіло 1111 осіб, в тому числі 41 дитина. Одужало за останній тиждень 1269 пацієнтів, в тому числі 151 дитина. За останню добу в Одесі захворіло 138 осіб, в тому числі 14 дітей. На теперішній час хворіє 22306 осіб, з яких 124 дитини. Амбулаторно лікуються 21739 осіб, в тому числі 113 дітей. Госпіталізовано до лікарняних закладів хворих на COVID-19 з підозрою 567 пацієнтів, в тому числі 81 дитина. Стаціонарний ліжковий фонд на сьогоднішній день складає 1180 ліжок. Всі забезпечені централізованою подачею кисню 981 ліжка. Пацієнти середньої ступені тяжкості забезпечені концентраторами. На сьогодні в стаціонарах є 661 концентратор. Для лікування амбулаторних хворих в центрах ЦПСМД є 325 кисневих концентраторів кожного дня. Ця інформація оновлюється, скільки концентраторів є вільними. На сьогоднішній ранок є в наявності вільними 99 вільних концентраторів. Медична допомога хворим на COVID-19 надається закладами охорони здоров'я комунальної власності згідно вимог стандартів медичної допомоги. Інформація про забезпеченість наших ковідних лікарнях медичними препаратами, такі як Актемра, Ремдесивір та Біовен. З початку 2021 року по 5 грудня наші ковідні лікарні за рахунок державного бюджету отримали 141 флакон препарату Актемра, 398 флаконів препарату Ремдесивір та 373 флакони препарату Біовен. За власні кошти лікувальні заклади закуплені 540 флаконів препарату Актемра та 271 препарат Біовен. Наші ковідні лікарні не могли закупати препарат Ремдесивір, він не був зареєстрований державною з лікарських засобів. На сьогоднішній день він зареєстрований та наші лікарні вийшли на тендерну процедуру для закупівлі. Залишок препаратів на сьогодні складає 88 флаконів Актемра, 46 флаконів Ремдесивіру та 291 флакон препарату Біовен. Моніторинг залишків лікарських засобів ведеться щоденно і відображається в онлайн-таблиці та на сайті МОЗ «Єліки». Окремо хочу відзвітувати про забезпечення міських лікарень киснем. Станом на ранок ми маємо у резерві 26 тонн кисню, та у всіх наших лікарнях на остатках є близько 18 тонн. На сьогодні добові потреби складають від 4,2 тонн до 6,5 тонн рідкого кисню. Зараз в закладах охорони здоров'я розміщено 8 кисневих станцій, які загалом виробляють орієнтовно 10700 кілограм кисню на добу станом на сьогодні. З початку четвертої хвилі на COVID 808 захворіло 808 вакцинованих пацієнтів. 522 з них отримали повний курс вакцинації. Госпіталізовано за весь період до стаціонарів стане середнього ступеню важкості 636 пацієнтів. Важких форм захворюваності та летальних випадків серед вакцинованих не спостерігалося. З 27 вакцинованих пацієнтів, які зараз перебувають в стаціонарі, важкого перебігу захворювання не спостерігається. Станом на 06 грудня 2021 року проведено 805545 вакцинацій. Ми перетнули межу 800 тисяч вакцинацій на ці вихідні. Першу дозу отримали 415 тисяч 13 громадян. Двома дозами щеплені 390 тисяч 532 громадянина. Зараз вакцинальну кампанію забезпечують 22 тимчасових стаціонарних пункти щеплення, 12 мобільних бригад та 12 пунктів масової вакцинації. На прошлому тижні ми відкрили ще один пункт вакцинації у Київській райадміністрації, який буде працювати щоденно, крім вихідних, з 9 години ранку. Вакцинація проводиться на вибір вакцинуючого трьома вакцинами: CoronaVac, Pfizer, Moderna та AstraZeneca.
Мобільними пунктами щеплено 4138 осіб, в трамваї щеплено 2232 осіби, в автобусі 1906 осіб. З 15 листопада почалась вакцинація дітей з 12 років. На сьогоднішній день провакциновано 900 дітей. Якщо ми побачимо динаміку вакцинальної кампанії по місяцям, в липні було 45 тисяч щеплень зроблено, в серпні вже 191 тисяча, в вересні 109 тисяч, в жовтні майже 209 тисяч, в листопаді ми перетнули теж межу, в листопаді вже 217 тисяч, 275 вакцинацій зроблено.